Перший випадок коронавірусу в Україні зафіксували в Чернівцях. Ще понад 10 зразків, у яких за клінічними симптомами може бути підозрена коронавірусна інфекція, наразі досліджуються. Про це повідомив головний державний санітарний лікар України. Тим часом на Закарпатті наразі не виявили жодного потенційного носія інфекції. На даний час з прикордонних з нашою областю країн офіційно зареєстровано в Румунії, Угорщині, Польщі. Трошки далі, але багато співвітчизників наших там знаходиться в Чехії, в Чеській Республіці. І тому, звичайно, абсолютно виправданим є ситуація, коли всі служби дотичні знаходяться у готовності до коронавірусної інфекції. Усі служби та відомства працюють злагоджено на кордонах і надалі проводять температурний скринінг. Що стосується пункту пропуска Тиса, найбільшого пункту пропуска на україно-угорському кордоні, то протягом доби слідує в середньому на в'їзд близько 2000 осіб. Щодо цих осіб продовжуються заходи вживатися нашим персоналом, які здійснюють температурний скринінг. За період з 25 числа у нас було виявлено одну особу з перевищенням температури 38 градусів. Зазначену особу встановленим порядком було викликано представників екстреної медицини і направлено до епідеміологічної лікарні міста Ужгород з метою обсервації. За словами лікаря-епідеміолога Закарпатського обласного лабораторного центру Любові Данич, в районних центрах вже визначені місця для обсервації контактних осіб із підтвердженими випадками коронавірусної інфекції, якщо такі з'являться. У Закарпатській області коронавірусної інфекції підтверджених випадків не виявлено, тому відповідно обсервації не потребували контактні. Проте такі заклади визначені і на місцях люди знають, що робити. Люди забезпечуються необхідними засобами індивідуального захисту. Проводяться навчання з медичним персоналом, проводяться навчання в усіх закладах освіти, проводяться навчання на кордонах. Однак, де саме знаходяться ці місця, озвучено не було. У випадку підозри на коронавірус пацієнту роблять спершу тести на інші інфекції, такі як грип та ГРВІ. Якщо вони показують позитивний тест на якийсь із наявних вірусів, хворого лікують за звичайними протоколами. У випадку ж, якщо тести будуть негативні, матеріал від такого хворого буде доставлений у референт-лабораторію у місті Київ, Центру громадського здоров'я, де будуть проводитися вже дослідження на наявність або відсутність коронавірусної інфекції. Тим часом в Міністерстві охорони здоров'я вже проанонсували. У разі поширення інфекції в Україні можуть заборонити проведення масових заходів, конференцій та навіть тимчасово закрити школи.